please welcome Nicolas Fränkel. Thanks. Now I have to put the stage like that, and I will be ready. Sorry about that. Yep. Who knows me? Not that many people. What are you doing? The rest, what are you doing? You don't know me? I came here like 3 years ago. I spoke at GE Conf. What are you doing? What is GE Conf? Okay. If you know me, I want, like, raise your hand, please, and keep it raised. Thank you. If you think I'm successful. Thank you very much. Well, that's interesting, right? So it depends. If you count the number of Twitter followers, you might say I'm successful. If you count the fact that I am French and I work in Switzerland and I still live in France, you could say I'm also successful. So, on the other hand, 10 years ago, I was a consultant then, and I worked for a company, and I had to pass an HR interview, which was super stupid. As consultant, you never pass HR interview. Just go to the manager, and he decides if you will work for him or not. But this company didn't know how to do consulting. It was their first time. And basically, they asked me to do the HR interview. And one of the questions the HR woman asked me is, why are you still a consultant? Why don't you work for a company in-house? Because for her, I was not successful. Because if you were still a consultant past 30, something was wrong with you. In her perspective, it was not a matter of choice. It was because normally the path to success was to like be hired in-house. And if you were still working for different companies, still doing consulting, you were not successful. Another thing is, in France, the path to success is to become a manager. After 30, if you are still a developer, something is wrong with you. I'm not kidding. One of the reasons is, of course, since you are a developer, you know, you are doing dirty stuff, you are actually doing real work, so you shouldn't be paid so much. So you eat selling at one point. If you want to be seen as successful, you need to go into management. It's irrelevant whether you are a good manager or not. And it's pervasive because if you have a good developer and you want to increase his salary, you need to put manager in his title. So in general, what happened is that you lose a good developer and you gain a bad manager. Because I mean, we are developers because we love to do development. We don't like people in general. Who likes to do development? Who likes coding? Who likes to interact with people? Ah, some of you still, yeah. But you're a manager anyway, so it's fine. This is, who knows about this talk? This is a TED talk, you can watch it in 8 minutes. This is key points for one guy who like think about success. So the first is patience, and that's perfectly true because actually you need patience. In order to be a developer, at least you need patience. And if you are passionate, you will spend time. If you spend time, you will become better. And at some point, when you become better, you will like higher chances of meeting success. Work, and it's related again. I code a lot at home, even I'm not being a developer anymore. I still work a lot on doing like personal stuff, blogging. And for me, it's not work. For most people, it is work. For me, it's just fun.
I mean, some people do gaming, some people like watch football. I like coding, I just like it. And because I like it, I spend a lot of time, working, but for me it's just fun. So if you work, then you at some point you will also meet some kind of success. This is related because you work, you get good every time, and then you will meet success. You need to push yourself. It's very easy once you achieved a small measure of skill to say, hey, I'm good enough, that's fine. It's perfectly fine if you do it. However, I believe that you should strive always to go outside your comfort zone. It might be a big step outside your comfort zone, it might be a small step outside your comfort zone, but if you want to get better, if you want to be successful, you need to push yourself always a bit, like further. It's not easy. Most people, we had this talk this morning, are not comfortable with that. We have creature of habit, we don't like change, but this is very, very important. And it's kind of fun, believe me. I believe in Ukraine there is like a theory that if the man is the head of a couple, the woman is a neck, right? Something like that. Yeah, not? Or more like, yeah. So basically, if you think you know who, where to go, where your woman will tell you no, you need to look there. This is interesting. This means that it's very hard to succeed alone. It's always good when you have support around you. It can be your wife, it can be your family, it can be your best friends, but it's easier when you get support. And this is like pretty pragmatic. You cannot expect to succeed on your own despite everything that happens, because let's face it, you will fail at some point. This is also very American, like you need to serve the greater good. You can, but that's his idea, they are not mine. You need to have bright ideas. If you do the exact same thing that everybody does, of course you won't succeed. And because you will meet with failure, you will, it's not like if, it's only when, you will meet with failure, you need to persist. And for that, you need support, you need patience, you need everything. So all those things are interwoven together. And in this talk, the guy tells you, hey, if you have everything, then you will meet success sooner or later. I believe it's a perspective. It's an American perspective. There are other stuff to consider. Like you might know another like way to read that stuff is Ikigai. Who knows about this concept? Yeah, a few people, right, that's good. That's a Japanese thing. And basically, it tells you that you will meet success if you can combine all those four parts. The first part is what you love, and we get back to passion. So again, if you like something, if you love something, then at some point you will do it naturally, you will become good, you will, and everything will be fine. What you are good at, oh, it doesn't work anymore. Oh yes, it's funny. What you are good at, yes, you can be passionate with something, you can be good at something, but you also need what you can be paid for. If you love drawing, if you love taking pictures, if you are very good at taking pictures, I don't believe it will be very easy to meet success by being a good photographer in some parts of the world, like Ukraine. It will be very hard. I'm not saying that there are like there won't be any good photographer in Ukraine. I'm telling basically if you produce code, it will be easier to get money than like selling your photographs by yourself. And the last is what the world needs. That is very important in my opinion, because do you really think that the world needs to be like to send rockets on Mars? I'm not sure about that. What I know about is, I know, like, at least not personally, but I know about developers who are very good, who are probably passionate about, and who are paid to like write software to cheat on like sensors for carbon dioxide emissions. You know about Volkswagen, the scandal, the huge scandal. So basically,
one guy or one, at least one team decided, hey, it's a good idea that we will write software to cheat on the tests. They were probably passionate. They were probably very good at their work. They were also very, like, nicely paid. But this is not what the world needs. Or you can be very good at Java and do micro trading, like hyper-frequency trading. It has a lot of downside on the overall world. Like you can, if you write such algorithm to do like micro-frequency trading, you can bring the cost of like basic food very high so that people which live in a like bad parts of the world cannot buy food anymore. Is this what you really want? Is this what the world needs? I'm not sure about that. So yes, it's passion is one thing. Being good is for me a consequence. And because we are developer, we can be like nicely paid, but you must also think, I mean, how do you contribute to society? I know that, I mean, Ukraine is perhaps not the best part of the world to think about such thing, but you are developers, so I think you have already a good life, and perhaps now might be time to like put the skills of yours to be like, to contribute to the overall good of the world, which is, in my opinion, not in a super good state right now. So what the world needs probably is like, I don't know, like to like reduce your carbon emission, becomes a vegetarian. I mean, there are multiple ways to do that, but I think it's something to consider. What we have seen so far is very funny because like the American viewpoint or the Japanese perspective, it's all focused on work. But I believe that software development is not the end of all. And basically, I've already told you about that, but yeah, how would you think how you can contribute to the world needs right now? Do you really love your work that much? Who codes on the toilet? Nobody? One, at least one. Either you are not shy or you are brave. That's good. I know this guy. It's a real guy. I know him. It's called Nicolas Deloff, and he's working at CloudBees. And that was his like introduction slide. I love it. He has no shame. And he's very passionate about it. Again, I'm talking about France because it's the subject I know the most. Is in France, like children are taught, do what you love. Find yourself something that you like and do it. And everything will be fine in your life because you will be doing things what you love. That's a real issue because Ikigai, as I've shown before, is not only about doing what you love. So there are some people in France, and not that few, there are many because like studies are nearly free if you go to university. They study philosophy. They study art history, sociology, and then they got their master. And guess what happens afterwards? They find no job. And they start bitching, because in France we bitch a lot. And they bitch that, wow, I don't understand. I studied, now I have a master's degree, and I find no job. Nobody wants to recruit me. Yeah, because, I mean, do we need that many people who specialized in, like, archaeology? So who decides if you are successful? Who? In general, it's not you. In general, it's society who decides if you are successful. Like, I seem to understand that in Ukraine, you are successful if you have a big car. Is that right? Do I understand correctly?
Yeah, a bit, huh? To some point. To some degree, yeah. In France, you are successful if you have a house, if you own a house with a garden. It's as stupid. And you might know about the Yellow Jackets movement in France. You know about it? That, and you know why it happens? Because all those people, they thought that because society values a house with a garden, they must have a house with a garden. And because they don't have that much money, they bought a house with a garden, which is very far from their job or next city center or economic center. And because they bought it that far away, they need to drive every day to their job. It takes a long time. And they need a car. Because since they are not near like a city center, there is no public transportation. Because if you buy near a public transport, it costs more money. And of course, when you increase the price of oil, then it costs them more to go to work. It's a huge problem. So they basically, they just had enough to buy the house with a garden, and now the price of oil increases and they are fucked. So who should decide who is successful? You. You, of course, it's you. Only you can decide who is successful. It's not your parents, it's not your family, it's not your friends, it's only you. And again, Japanese and American are very work related, but you must decide for yourself, and it doesn't need to be work related. It doesn't need to be work related. You can be perfectly fine having a normal job, doing your 8 hours, not being Elon Musk, and be happy and be successful. But it's only you who can measure yourself against that. I decided once to run a marathon. I was successful. And nobody gives a shit about that but me. But that's good enough. Because since I'm not successful as a developer advocate or as a developer, because nobody knows me here. And if you want to apply an engineering method to achieve that, 3 points. You are all developers, you are all engineers, so 3 points. You think what you want your success to be. Like in 2 years, I want to do that. In 5 years, I want to do that. In 10 years, I want to do that. Then you plan. In order to achieve that, I must go through this step, this step, this step. And then afterwards, you prioritize your time. And perhaps you will notice that perhaps you should code less and do like spend more time with your family or raise children or whatever. Or you will decide that work is more important and say, oh, I don't need to be married at 25. Who here is already married? A lot of people, young people. For me, that's crazy. Like in France, either you never marry or you marry at 40 after having 2 or 3 children already. We don't care about that. But here it's also a marker of social status. I think there is a big push of society toward people being married. And then of course, at 25, you are super young, you don't understand, you marry, hey, everything is happy, and Gavno suchayetsa inakra. Also, I see a lot of people who are afraid to fail. Again, I'm talking about French culture. In France, it's very bad to fail. You don't want to fail. And in big companies, it's bad to fail. So you never take risks. You never try to innovate. You never try new stuff. Because it's better to fail with a like process, because then you can say, it's not my fault, it's a process fault, than to try to succeed by trying something new. And there are two words, at least, I don't know if semantically this is correct in English, but at least in French it is. This is like remorse and regret.
You know the differences between the two? The remorse is you tried something, it failed, and then you say, hey, I shouldn't have done that. And regret is all your life you think, I should have done it. And I believe that it's much better to have remorses than regret. So if you have a crazy plan, if you have a crazy idea, if whatever the chances there are, you should try. Of course, you shouldn't like go straight there. Again, you should think, plan, and prioritize for that to put all chances on your side. But think that if you really want something, and it can be, again, anything, like running a marathon, it will be very hard when you are 70 years old to do that. And you will perhaps regret that. So if you have something that you want to get done, like see the world, you should prepare for it now and not regret it later. Also be reasonable. Do it step by step. You cannot say today, hey, I will run 100 kilometers. When I train for the marathon first, I run 2 half marathon just to make sure that it was acceptable. If you fail too often and too hard, it's very demotivating. So your brain works like that. I mean, even if you have support, if you have anything, your brain works like that. So you should try to do it step by step, not aim too high, and then get positive feedback from your successes, from your small successes, and then use those small successes to get up to the target. Motivation is very good for starters, but motivation runs out pretty quickly. There is something that I noticed that I was very good at, and not that many people have, is discipline. You must have discipline. I don't know how you can have it, to be honest, I have no clue. I always was disciplined, but every time then I set myself an objective, I do it regardless of whatever happens. This is in my top priority. I'm learning Russian, I'm using an application called Memrise, and every time, every morning, I didn't do it this morning, so I need to do it today, I have like my 5 minutes of Russian words that I need to rehearse. I have a blog, I publish a weekly post every week. So of course, I always try, when I have time, I always try to prepare them in advance, otherwise I cannot do it. I try, when I'm not at conferences, to run at least twice per week. Always. And I had friends who told me, oh, but it's rainy today. So what? When I prepared for a marathon, you know, it takes a long time. Like, I prepared for 6 months before, which was stupid, and normally it's 4 months. So I try to run, like, between 3 or 4 times a week. Not super long, but still. It's very tiring. And after the first 3 weeks, I was not motivated anymore. But people came to me and said, hey, you are very motivated. It's not true. It was just discipline. Because I committed to it. And in fact, there are ways to trick your mind into doing it. So I told people, hey, I will run a marathon. So that in that way, I was like, I had incentive not to look stupid if I didn't do it. So that's the way I force myself to do it. So thanks for your time. I'm Nicolas Fränkel, and now you know me, and you can read my blog. Thank you very much. Всім доброго дня. А Іван вже в частину вкрав інформації про себе. Тобто я працюю зразу на 3 роботах одночасно. Senior Solution Architect компанії SoftServe. Працюю так само Education Director Львів IT Cluster і викладаю для студентів Львівської політехніки, якщо бути точним, для студентів, які навчаються на програмі інтернет речей.
Три роки тому в мене була можливість ініціювати достатньо ґрунтовні зміни в освіті, я так принаймні вважаю, і запустити першу оновлену програму в державному університеті, саме Львівській політехніці, інтернет речей. Тоді поступило 55 студентів. Це була перша програма. Минулого року програм було 9, на всі ці програми поступило 721 студент. Починаючи з 1 вересня вже буде 12 програм. Скільки поступить, ми дізнаємося буквально в перших числах серпня. В перших десятих числах вже будуть результати. От, і коли ми запускали ці програми, в нас було... це багато людей з IT, які долучилися до створення цих програм, було такий рожевий світ, в якому пригають поні. І ми виходили з того, що якщо ми візьмемо потреби IT-ринку, візьмемо програми з закордонних університетів, візьмемо то, що можемо взяти краще, візьмемо людей з IT-шки, то в нас буде суперкрута програма, і на виході в нас буде 100% суперкрутих студентів, які зразу підуть в компанії працювати. От, власне, про ці фейли я і розкажу. Мене Іван просив про фейли в освіті. Ну, освіта – це, в принципі, великий, здоровенний, ходячий фейл в наших широтах. Тому я виокремив лише ті, які безпосередньо впливають потім на IT-компанії, тобто на, або, точніше, впливають на вас, коли ви починаєте стикатися з людьми, які закінчують університети. Там, коли ми вчилися, в нас був трошки інший світогляд, зараз у нас є покоління мільйонерів, ми всі постимо прикольні картинки, віддяшки в Фейсбуку, а як вони проходять інтерв'ю, вони в Фейсбуку, правда, не сидять, вони сидять в Інстаграмі або Телеграмі. Так от, що ми, що закладено в ці інноваційні програми? Перш за все, що навчання відбувається на основі проєктів. Тобто беремо студентів, вчорашніх учнів, які прийшли до нас в університет, групуємо їх по командам рандомом. Тобто, можливо, там є люди, які б ні за що разом навіть на пиво не пішли. Ми їх нарікаємо великим класним словом «команда». Таких людей може бути 5-6. І кажемо, що ця команда буде робити проєкт. Ідею проєкту має згенерувати сама команда. І для того, щоб ці вчорашні школярі якимось чином зробили цей проєкт, кожну команду ми підсилюємо людиною, яка називаємо ментором. Це є людина з IT-галузі. А наступний спікер Іван Лешко вже 2 роки пушає в світле майбутнє команду. Частину людей дуже класно розкрилися з Іванової команди, а частина вилетіла. З університету, я маю на увазі, вилетіла. Крім того, ми передбачили, що коли студенти дійдуть до 3-го року навчання, вони підуть працювати в компанії. Вони по-любому підуть працювати в компанії, тому принцип, за яким ми керувалися, якщо ми не можемо щось побороти, то це треба очолити. Замість того, щоб студенти ходили куди-небудь, вони ходять туди, куди рекомендують люди з IT-шки, тобто чи на ті проекти з менторів, чи в компанії, де є ментори, і стараються поєднати це навчання і поєднати роботу. От зараз я, власне, буду розказувати про ті косяки, з якими ми стикнулися, з якими ми проблемами стикнулися. Деякі вже вдалося уникнути, а деяка проблема є відкладена. Це, якби, скажімо так, бомба, яка рване вже тоді, коли люди почнуть працювати. Тому поїхали. Яка у нас є проблема на початку? Банально в тому, що люди нічого не знають. Більшість студентів, які приходять вчитися, вчили в школі Excel, Word, можливо, десь Basic, хтось бачив Pascal. А хтось бачив Delphi, це окей. Це окей, ми вважаємо, що наша людина, наш студент зможе вивчити будь-яку мову програмування, виходячи з дуже простого принципу, що вивчити щось можливо тоді, коли є безпосередня потреба це використовувати. Оскільки ідею проєктів генерують самі студенти, вони шукають, де вони цей продукт, який вони хочуть зробити, можуть продати, хто є замовник. Ну, ясне діло, що ми це пояснюємо, як шукати, куди бігти, де це дивитися. А хтось це чує, хтось це не чує. І після того вони приходять, що їм треба щось реалізувати. Це може бути якийсь чат-бот в Telegram, а це може бути сторінка там, або веб-сайт, який дозволяє орендувати комунальне майно, там, наприклад, замовити актовий зал в школі, зробити якийсь мітинг, якусь зустріч, або будь-яке інше майно. І ми вирішили, що якщо в нас буде ментор, і всі люди, всі студенти будуть мотивовані своїм проєктом, то вони будуть працювати, і все буде круто. Перша проблема, з якою ми стикнулися, що в нас бракує менторів. Їх реально бракує. Тому мені вам дозволив тут агітувати вас долучатися менторами. Дуже часто, якщо немає менторів, все це діло падає на викладачів, які працюють на цих програмах.
І очевидно, що викладач, як би там не старався, він не може допомогти 15 командам приділити їм час. Банально там по 5 хвилин на людину, і цей додатковий час, окрім викладання, це 15-20 годин в тиждень, це нереально закрити. Це перша велетенська, гігантська проблема. Десь було припущення, що якщо вийти і сказати до IT-компанії, чуваки, дивіться, яка крута програма, в нас є студенти, от їхні ідеї. Ми завжди приходимо з ідеєю. Ми не кажемо, от у нас є 5 студентів, вони що-то хочуть зробити. Студенти згенерували якусь ідею, вони там подивилися, чи нема конкурентів, от в них є таке от бажання зробити. І ми думали, що люди, щас там черга буде. Нема бажаючих. Виявилося, що ми створили ідеальне середовище для тих, хто привик, там, списав, скатав, посидів собі десь коло сусіда, зробив вигляд розумного, отримав бали. А чому так? Тому що частину оцінки ставить ментор, і деякі ментори оцінюють, ну раз, є команда, команда або зробила, команда або провалилась. А ті, що стараються, виходить, що тягнуть тих, що ніхрена не роблять. І як наслідок, демотивуються ті, що щось роблять. Бо для чого старатися, якщо, як би я там не старався, все одно ми отримуємо однакову оцінку. Ну, соціалізм не працює. А такий принцип, що команда буде спільна оцінка, воно виходило з припущення, що навіть у цій людині, яка нічого не робила, і тупо буде стидно, що команда робить, бали йдуть, треба щось робити, треба щось вчити. Виявилося, ні. Таким людям просто ідеально. Тому від ідеї, що оцінка буде спільна на всіх, відмовилися. Знову ж таки, приходимо, що вроді би і команда, але оцінку отримує кожен сам за себе, хто як зробив. А це спровокувало наступну проблему, що оцінка, наприклад, 8 в одній команді тупо не дорівнює і оцінці 8 в іншій команді. Тому що різні люди, ментори по-різному будуть оцінювати оці зусилля. Фейл? Фейл. Як його вирішити? Ну, поки що невідомо. І наступна проблема, з якою ми стикаємося, що за місяць, коли студенти тільки прийшли вчитися, у нас є тільки один маркер, як їх можна ділити. Це оцінка ЗНО. Це рейтинг, там 180, 150, 200. Ясно, що 200 – це круто, 150 – це не круто. Але він дуже паскудно корелює з тим, як насправді студенти будуть вчитися, як вони будуть працювати. А більшість тих людей, які зараз за півроку забрали свої документи, мали рейтинг 190 – це дуже високий рейтинг. Це за 200 бальною системою. Це дуже високий рейтинг. Це на шкільну, це 11 балів, якщо по школі міряти. Ну або 5, таке нормальне 5 робочі, якщо на 5-бальну шкалу. Частина людей зрозуміли, що математика, фізика і IT, от, воно таке прикольне, але ота вся математична частина не їхня. А хтось захотів піти в музику, хтось захотів в дизайн, він попробував, сподобалося, пояснив батькам, що математика от зовсім-зовсім не його, батьки погодилися, і деякі люди будуть цей рік поступати в академію дизайну. Більше того, їм не треба навіть екзамени по-новому здавати. І було питання, окей, ЗНО нам не дозволяє поміряти. У нас провалюються не люди, які там 120-130, з ними якраз все зрозуміло. Батьки подивилися, вау, модно. На бюджет не попадають, на комерцію попадають, тому що комерційне навчання в Україні будується за принципом «беремо все, що рухається, поки ми не заб'ємо ваш там обсяг, скільки може вчити університет». То зараз на будь-яку програму в нас можна ще добрати там 20-30, а то й 40 студентів, окрім, звичайно, католицького університету, у них маленький обсяг вони набирають. Ми почали шукати, окей, what is the reason? Чого в нас все так хреново? Це Тесла. Но, власне, чого ми почали шукати проблему? Виявилося, якщо подивитися по затратах часу, що 90% часу свого, коли я працюю зі студентами, я не витрачаю на оцих от супер рокет-старів, які грибуть за себе і за того товариша. Тому що вони банально сильні, вони виконують програму, вони прийшли, показали, дав, все працює, їм немає навіть що проконсультувати. Більше того, я навіть не витрачаю свій час на тих середняків, яким би треба було підштовхнути, показати. Вони з горем пополам десь там щось списали, щось роздуплили, їм підказали, вони пливуть. Я витрачаю найбільше свого часу на оцих 20% людей роздолбаїв. Це не по балах ЗНО, це по відношенню до навчання. Коли людина щось приносить і каже, я зробив. Я думаю, в нас на проєктах є такі самі люди, які гівної палки накодили, і ви пояснюєте, що це якби не феншуй. Коли ви в компанії з людьми такими працюєте, то у вас є дуже класна дубінка.
Ти паршиво працюєш, ну не отримуєш підвищення зарплати. Ну банально тебе можна звільнити, і це до багатьох доходить. От в університеті звільнити, в принципі, під час семестру не можна. Можна тільки відрахувати, якщо студент провалить предмет. Але навчання в будь-якому університеті, тобто задає там шкали, є певна шкала мінімальних оборотів, де можна бути роздолбаєм, отримати, все одно отримати свою тройку, ну, бо теоретичні знання є, значить, от вимоги, от мої знання, давайте мою тройку. Але своїм відношенням можна вбивати мотивацію ще 5-6 людей, які навколо тебе. Який смисл старатися вигрібати на ту тройку, якщо можна бути роздолбаєм і отримати таку саму тройку? Це наштовхнуло, знову ж таки, шукати why. Тут я вирішив бути як наш новий президент і стерив мудру фразу з Вікіпедії. Картинки я не ставив, фраза належить Ейнштейну. Принаймні так стверджує Вікіпедія. І я кажу, новий президент, ви можете перевірити. І проблема виявляється в нас насправді в школі. Чому так? Тому що навіть серед тих людей, які вчаться нам на 200 балів ЗНО, які там круто загрібають перший рік навчання, а в них починаються проблеми на другому році. Перший рік у нас в будь-якій програмі є фізика, є математика, тобто це точні науки, де люди працюють на певний наперед визначений результат. Тобто є чітка ієрархія виконання кроків. Немає творчого моменту, а творчий момент, який ми даємо нашими програмами з проекту, він не настільки значний в цій програмі. Тобто можна з горем пополам щось робити і отримувати навіть свою відмінну оцінку. А на другому курсі навчання в нас вже йде дуже такий великий напір, ставимо на програмування, на практичні навики. І люди, які привикли до моделі навчання, що вчителька сказала, пояснила порядок дій, я от зробив, вони губляться, коли от є задача відкрита, там створити базу даних. І є просто опис завдання, як, для якої доменної моделі ви маєте скласти базу даних. Тобто задача, яку ми перед собою поставили, заставити людей думати самостійно. І виявилося, що значна частина учнів до такого не готові. Тому що, блін, зрада. А де методичка? Методички нема. Та, айтішники не пишуть методичок. Оці методички, з якими ви привикли працювати в університетах, де було куча кроків, ви їх не читали, ви заходили, скролили, о, є код, Ctrl-C, Ctrl-V, і щось пішов, розказав, у нас не працює. У нас завдання може звозити до 3 речень. Що напишіть, будь ласка, базу даних, наприклад, AliExpress, замовлення товарів. Для того, щоб зберегти інформацію про товар, про замовлення. І усе. І багато учнів травмовані вчительками настільки, що задача ставить їх в ступор. Вони не знають, як до тої задачі підійти. А чому я про це акцентую? Тому що зараз в мене половина моїх студентів 16-го року, які поступили, вже працюють. Але це смартові студенти. Через певний час вийдуть люди, які, хто вирішив поки що я не тягну, але вони так само підуть в айтішку. А потім ці студенти, які в нас навчаються, тобто тих 700, які поступили минулого року, через 2 роки 300-400 прийде в IT-компанії. І ви стикнетеся з цими проблемами, насправді. І вже навіть ті люди, які працюють, внезапно, незважаючи на проекти, незважаючи на роботу менторів, коли вони прийшли в компанію, всі, о, ну, типу, на кінець-то прийшли люди, які самосвідомі будуть працювати, і тут нас чекав дебелий фейл. Деякі тупо розслабилися. Ну, мене просили тільки про фейли, тому я не розказую про успішність. Я фокусуюся спеціально на фейлах. Один студент, чи студентка, чи студент, для того, щоб не палити хто, у нас мало дівчат, у нас 25% дівчат, тому щоб не палити хто, а студент або студентка, розслабився, ну або вже попав в софтсерф. Життя прекрасне. І успішно вилетів з проекту. Відправили в резерв, потім відправили в IT-академію. Ще один студент, вирішивши, що він молодець і здобув багато перемог на різноманітних конкурсах, де гроші дають причому. Тобто вони зі своїми проектами ходять на різноманітні конкурси і виграють фінансування. А вирішив, що він не джун-розробник, а вирішив вимахуватися як мінімум як senior project manager або senior архітект. То робити не буду. А чого це я маю писати до дотнеті? А чого це я маю писати на React, а я хочу Angular?
Я підозрюю, що ви стикаєтеся з такими словами від інтермідів і сіньорів. Чекайте, скоро ви таке почуєте від джунів. І це насправді проблема, гігантська проблема, яку я не знаю, як вирішувати. Є, звичайно, сценарії, коли людина поступила, це успішний кейс, з балом ЗНО 130. Все, що нижче 150, то 2 на двойка рахується. 130, то типу 2 з мінусом, ну не вигнали зі школи, бо жалко було. Але людина старалася, стаханила 3 роки як проклята, а пішла на стажування і в компанії дуже щасливі. Тобто робить все, що попросять, все, що які таски дали, сидить зранку до вечора, вигрібає ту роботу. Не треба мотивувати, не треба розказувати, читай книжку, тільки сам ходить і просить, дайте матеріал, щоб я з цим міг працювати. Як я залучаю людей? Та? Після такого класного спіча кількість бажаючих піти в політех повикладати однозначно в мене зменшиться. Перепрошую. Ну, дуже просто. Тут Іван згадував, що він переписувався в Фейсбуку. Насправді я використовую соцмережі, моніторю, хто що пише, якщо там трапляються якісь ключові слова про освіту. Тобто, якщо ви згадаєте слова про освіту, про студентів, про якісь роботи, я як ця акула приплину. І так ненавязчиво попрошу, то може там би студентами щось підказав, то небагато часу займе. А разочок з ними десь зустрітися, година в тиждень. Я завжди тобі трошки поможу. Власне, ком'юніті, core community. Тобто ви отримуєте задоволення тільки тоді, коли щось віддаєте комусь, наприклад, свій час. Тому прислухайтеся до земної пропозиції і принаймні спробуйте. Дякую. Так, ви принаймні спробуйте, вам сподобається, і ви будете ближче до їх презентації, з ними проводити чуть не по годині кожен день, а то й 2-3 години. І ще будете допомагати їм тюнити презентацію, щоб не було стидно. Але, в тому є і позитивний момент насправді, тому що потім з цими презентаціями вони йдуть на різноманітні ідеатони, хакатони. Львів – це креативне місто, у нас зараз дуже багато таких подій проходить. І деякі студентські команди, минулого року, наприклад, інноваційну весну, яку організовує Львівська міськрада, а перше-друге місце зайняли першокурсники, які просто як стоячих винесли всіх інших. Вчора був фінал цьогорічної інноваційної весни, тут вже фінт вухами не вийшов, всіх порвав біотех. Тобто біотех-проекти, прийшли люди, які вже з тими проектами довший час працюють, там старші курси прийшли достатньо важкими завданнями, які вони працюють спільно з своїми друзями за кордоном, тобто зі студентами з Польщі чи з Німеччини. Очевидно, що перший курс тут вже чуток не стягнув. Але якщо ви прийдете, ви можете стягнути. Ще один епічний фейл, який ми не передбачали, ніхто не передбачав в програмі, це спілкування з батьками. Коли складали програму, вважалося, що ми працюємо з людьми, які буквально за 2-3 роки завтра вже почнуть працювати в компаніях, і вони є достатньо свідомі. Очевидно, що піар, який розкрутили навколо програм, представлення цих проєктів, де студенти самі показують, що вони зробили, інформація, де студенти розказують, як їм тяжко вчитися, що це займає 11-12 годин, в мене було припущення, що наступати будуть на ці програми люди, які свідомі, що треба арбайтати зранку до вечора. А виявилося, що ні. Батьки послухали, проаналізували і вирішили, що моє прекрасне чадо, то є саме розумна істота, яка тільки може бути в Всесвіті, а викладачі всі поголовно ідіоти. Я зібрав декілька висловів, які доводиться чути або мені, або людям, які прийшли викладати з айтішки. Найбільше нас доставляє це «вас звільнять». Налякали їжака. Можливо, ми з вами домовимося по-людськи. Це коли студент провалив екзамен, провалив комісію, а пройшло вже 2 тижні після провалу, вже там наказ пішов на відрахування, всі розводять руками, в поїзд ушов, і батьки вирішують, ну окей, значить треба штурмити викладача. Бо то десь там почули, що якщо викладач напише заяву, що в нього руки з задниці і він неправильно поставив оцінку, то можна буде наказ відкатити.
Починається все, давайте домовимося, закінчується, невже вам жалко, вас звільнять. А чого це ви не переживали, а чого ж ви мене не повідомили, а ми не знали? Це насправді жорсткий фан і шалено вибиває людей. Оце найбільший фейл, тому що велика кількість викладачів. Ви можете спостерігати в Фейсбуку, іноді люди виходять, там скріни викладають з тих, хто викладає, іноді пишуть, що ну його нахер, і краще не зосередитись на собі. Ну, насправді, тренд 21 століття, коли батьки не приходять, а починають наїжджати на тебе в Фейсбуку меседжері. Діджиталізація, яку ми заслужили. Воно смішно, але насправді це дуже, дуже вибиває мені людей. Воно, коли батьки починають кидати, що ви вас звільни, ми зустрінемося з вами в суді, я подам на вас в прокуратуру, що ви, типу, мого красивого, хорошого, та взяли йому оцінку, не поставили. Як ви сміли, та він там сидів всю ніч. Код тупо списаний насправді. Причому гуглиться 5 хвилин, відкриваєш. І кажеш, а як тут так сталося? 70 рядків з 80 тупо сходиться. Ми тут в себе в компанії, практики, тренінги, тімбілдинги. У нас не виходить, щоб три людини в одній команді, які працюють протягом 3 років, навчилися зміни іменувати одним стилем. Все одно можна відчути, де є різний стиль. А тут один до один зійшлося. Ну ви розумієте, йому тяжко. І починається знову по колу, і це вибиває мені страшенно людей. Попробуй. Я рекомендую прийти і поспілкуватися з батьками під час сесії. Сесія починається через 2 тижні. Насправді, після півдня спілкування я виходжу надзвичайно знервований. Один з моментів, та тут камера пише, тому буду без деталей. Один з моментів і допис мій Фейсбуку закінчився тим, що всім надавали по вухах. Там піднялася дуже буря в університеті. І ходіння трошки припинилося. Ну, банально прийшла слава, що ходити от до викладачів з тої програми це є небезпечно, і народ перестав ходити. Ну, відповідно, мінус 17 за сесію з університету. З 74. За одну сесію, з 2-го курсу. Зараз в мене рейд на 3-му курсі, це 40% вже вилетіло. Це на показники рівня Німеччини. Це для 1-го курсу, хто там прийшов і мама з татом порішали вчитись, це типу, а як то виганяють? Таке може бути? Є ще одна сторона. Це реальні скріни. Я хотів розказувати, як жаліються викладачі, ті, які з айтішки прийшли. Вирішив тупо взяти, нарубати скріншотів. У мене таких багато. Звідки, в чому фейл? Оскільки ми беремо всіх підряд, хто готовий вчитися, ну, типу, ми ліберали, так? Ми вважаємо, що колективний розум дійде до такого моменту, що студент, який не тягне, тупо не буде поступати. Що ми не будемо там радянськими методами поставити високий бар'єр ЗНО, наприклад, 170 і вище беремо, а всі решта на мороз. Ми вважаємо, що люди мають самостійно обирати свій шлях, не їхні батьки. І наслідок, що толкові, з толковими класно працювати, толкові швиденько зробили, здали, то, що я перед тим говорив, в них не виникає проблем. І 90% часу люди мусять стикатися з тими, які Ctrl-C, Ctrl-V, або що там на гам накодив, якщо завдання унікальне. Це ще одна проблема, яку приходиться вирішувати. Чому в нас не вийде в Україні Стенфорд? В Стенфорді ви можете дати завдання одне на всіх, і ніхто не додумається Ctrl-C, Ctrl-V. В політеху дайте одне завдання на всіх. Ви задобаєтеся приймати копіпасту. Більше того, народ приходить, відкриває, там тупо однаковий код не всіх. Ти питаєшся, як так сталося? Ну, розумієте, нас 10 разом працювало. Там коду на 80 рядочків. Кажу, ви типу по 8 рядків писали? Там 3 методи. Причому 2 з них тупо копіюються з інтернету, як підключитися до бази даних, до нереляційної. І приклад дав. Ну, типу, ну, але я все знаю. Просиш дописати, там далі буде, просиш дописати, ну, окей, ти тут там писав там код, все, там обробка, машинне навчання. А ну, виведи мені, скільки в тебе елементів в масиві. Ну, але я ж все знаю, я розібрався з кодом. Це також страшна демотивація. Особливо, якщо таких людей...
є оцей хвіст 20%, тобто 100 вчиться, а 20 не вчиться. Оцих 20, тут один з викладачів чітко написав свої відчуття. Щось йому трошечки не йде. Це фейл. Як з цим боротися? Ми зі студентами робили брейншторм-сесії. Ми запрошуємо спікерів, які там розказують, як прекрасно вчитися, як це важливо. Діма Малєєв приходить, розказує, як відбирають стартапи в Штатах. Приходять англомовні спікери, приходить Кріс Бейкер і розказує про важливість навчання. І все одно у нас хреновий MVC на реалізації. І типа, там ще далі буде. От, що ви до мене домахалися? Викладач каже, треба якусь лекцію записати, чи що, щоб я не повторював, щоб змінювати час на пояснення, а що ви до мене домахалися? Ще один здоровенний фейл, наступний. В кого була ситуація, що на проєкті підходить дедлайн, і команда починає кодити як проклята? Тільки у вас, всі решта команди рівномірно працюють? Так от, у вас ці ситуації зараз розвинуться ще більше. Тому що студенти привикли до якої моделі? Оце неспівпадіння комунікаційних протоколів. Що від сесії до сесії ми живемо весело, це окей. Але є проблема. Час айтішника, він внезапно не переноситься. Та? Айтішник не буде сидіти з 9 до 5 в політеху, щоб прийняти лабораторні. Бо до мене свої зволили прийти найкращі студенти. І народ починає, у нас діджиталізація, ми всі сидимо в Слаку, Фейсбуку. І як пише один, каже, слухай, скоро в тебе сесія, бо я вже так відчуваю, треба вийти з Фейсбуку, Слаку, сховатися в Інстаграмі, бо вони мене всюди знайдуть. Самі продвинуті, розуміючи, що свято наближається, можуть стояти караулити під офісом, де працює ця людина. Я казав один викладач, слухай, мені вже стрьомно, а ну мені по голові дадуть. Це проблема. Це проблема, яку не можу витравити протягом 3 років, що треба працювати слід рівномірно. Що зробити все в останній момент – це є адстой. Особливо, якщо завдання взяті з IT-галузі, ці завдання згенеровані айтішниками, вони тупо йдуть ітеративно, одне за одним. Тому що косяк в першому завданні просто розвалює все. І він такий, ну може ви якось мене приймете, то ну та, ну у мене тут аплікація, типу, ну херня, да, ну, але хоча б на ноль мені там, мені би троєчку мінімально. А може я перездам, а можна мені ще раз? Самі хитрі, до речі, ця хвороба прогресує надзвичайно швидко. Якщо раніше таким страждав тільки 3-й курс, то тепер він навчився того 1-го курсу. І вчора мені пише один з викладачів, слухай, мене пише там такий-то, просить прийняти лаби. Ну, по скайпу, звичайно, ремонтно. Каже, що в суботу готовий. Каже, що не маєш часу. Ну, ти свій контракт виконав, ти приймав тоді, коли є розклад. Ти свій робочий розклад підігнав, з якої радості зараз народ прокинувся і всі хочуть здавати. Ну і він мені скидає переписку, там такі крокодилячі сльози, що ну ви розумієте, ну мені типу стрьомно, мене виженуть, ну будь ласка. Деякі люди не витримують і погоджуються приймати в суботу-неділю. А навіть деякі приймали там субота 9 вечора. І писали, а ще є прикол, що студенти люблять жалітися. Вони дуже люблять жалітися, який поганий там викладач такий, то й пишеться мені. Найкомедніше, сижу я там з своїм кумом, ми там на шашлички поїхали на природі, і студенти жаліються і пишуть в стилі, типу, тому, то треба додати людяності. Я показую телефон, і ми двоє просто вмираємо. Тому що як бачать студенти? Ну я ж типу майже все зробив, а один пункт не зробив, а мене послали. А як це виглядає з нашого боку? Є реквайрменти, він самий основний не виконав, додаткові зробив і каже, що він все зробив. Просиш його щось пояснити, він навіть не може пояснити, куди кнопку нажати, щоб це запустити. Ну пробує здавати. І це так само вибиває викладачів і вибиває менторів. Це роздолбайство. Наступний epic fail. Вважалося, що якщо студенти йдуть працювати в компанію, частина піде, частина не піде, то ті, що не підуть, будуть
рвати метати, щоб також попасти. Тому що коли ти студент, і ти ще й платник, тобто стипендії немає, зараз стипендія 1700 гривень, навіть тих 1700 немає, гроші ти отримуєш тільки від батьків, то в тебе буде сильна мотивація попасти на роботу. Особливо, якщо ти приходиш, там, п'ятеро студентів в команді, ви пам'ятаєте, казав, команда нерівномірна. Тобто є такі, що стаханять, є такі, що дурака валяли. І ти бачиш, що ті, що стаханили, якби заробляють умовно 300 баксів. Ну там чи 350, чи комерційна таємниця, наскільки отримують трійніжки. Ти береш калькулятор, переводиш ці числа в гривні, ти розумієш, що ця зарплата покруче може бути, ніж твої батьків, особливо, якщо ти не зі Львова, а ти приїхав з іншого міста. І це би мала бути стронг-мотивація закинути все і почати працювати. Тим більше, що можливість то є, почни працювати, покажи, що ти хоча б нормальний веб-UI-девелопер, і тебе кудись візьмуть. Ну, ми, в принципі, айтішка зараз бере все, що рухається. Но ні. Ніхто не буде старатися, ніхто не буде вчитися. І тут є лекція про мікросервіси для 4 студентів. Це третій курс. Лекцію про мікросервіси веде мій бос з SoftServe. Я його півроку вламував, що треба прийти вчити студентів. Він приходить, там 4 третєкурсника, і то ті, які працюють, яким то реально по роботі треба. Тих, що не працюють, взагалі немає. Ну, частина зразу написала, що працює, що, знаєте, у нас типу графік, 12-та година, нам взагалі не виходить. У нас скрам-мітинг. Ну, нам дайте презентацію, ми подивимося. Де пропали ті, що не працюють, невідомо. А вчора один зі студентів приходив з батьками, батьки виясняли, яка ж то в нього ситуація. Там його там родичі мене питалися, кажу, то я не знаю, я його не бачив. А ти не бачив, бо ти цей, бо ти, може, не з тими викладачами, де він вчиться, не спілкуєшся. Кажу, та ні, він до мене на пари не ходить, я його ні разу не бачив. Середина травня, вже за 2 тижні сесія, я кажу, ні разу ще не бачив. Ну окей, ну може він на інші предмети ходить. Я в скайпі пишу, кажу, та ні, не бачив. Він ще каже, а хто то? Я навіть не можу його візуалізувати. Причому, що студент такий має гострий язик, що його не замітити неможливо. Вирулювання цього фейлу, конкретно цього фейлу на цю лекцію, я розкинув на інфу другому курсу, першому курсу, що чуваки, типу архітект прийде, про мікросервіси розкаже. Перший курс десантувався просто куча народу, бо їм цікаво. Вони нічого не зрозуміли. Але їм було так, о, блін, прикольно так розказували, цікаво. А що зрозуміли? Нічого не зрозуміли, але прикольно розказав. Другий курс посидів, ну, типа, та, сподобалося, та, деякі речі використаємо. От, якраз на клауди дещо поставимо по проєкту. Ще один воркераунд, який, можливо, спрацює, це робити лекції по скайпу. Чому можливо? Тому що тестовий прогон зробити лекцію по скайпу в розрізі тої лабораторної по нереляційних базах даних. На нього підконектились ті люди, які працюють на серві. Це працівник серву робив. Тому я по скайпу бізнес, я їм кинув лист на внутрішню пошту. Для мотивації включається техлід по проєкту. Це дуже допомагає наростити явку. І сумарно було, на серві зараз 8 студентів працює з третього курсу, тобто 37 і того, 8 працює на серві, сумарно працюючих 20. Отих 8 приєдналися, бо принаймні там написали, що ми тут добігаємо, запишіть лекцію. І ще 6, які працюють на інших компаніях. І того 14 на піку, де решта 20 з чимось невідомо. Ну, в тому є позитив, що людина, яка веде лекцію, вона не дивиться, там, скільки під'єдналося, скільки під'єдналося, скільки під'єдналося, мотивація так сильно не падає. А з другого боку, студенти нічого не хочуть питатися. Тобто тут фейл на фейлі сидить, як його вирішити, як от вирішити це поєднання навчання і роботи, поки що відкрите запитання. Можна закривати очі, що студенти пішли і працюють. Ну, тоді в нас пародія на освіту, можна її ганяти. Оце буде прикольно, коли я як працівник SoftServe вижену 3 працівників SoftServe, які мої студенти з політеху. Пост про корупцію, без картинки. Корупція – то є така штука, про яку студенти говорять, жаліються. Ну, як тільки попросити, ну окей, скажи, будь ласка, факти. Хто брав, коли брав, хто платив. Банально, батьки ж прийдуть, там чітка кореляція, що якщо людина платила, ти все одно побачиш батьків. Ну,
І всі такі, та ні, я не знаю. Я не чув. При тому це може казати студент, який сидів, типу, такий похнюплений, і сам жалівся, де ж справедливість. Я тут вчився, я там свою тройку чесно витягнув, а тим от п'ятьом поставили три за красиві очі. Ти кажеш, ну, хоч півроку, скажіть, будь ласка, от ви там згадували про корупцію, тобто ці п'ять людей платили. Ні, я такого не казав. І найбільша проблема, що хто є ініціатором? Це самі студенти. Тому що будь-який предмет можна, скажімо так, щоб виграли з політеху, треба старатися. Треба або забити, ну тоді так. Тому що якщо ти забив, і тут приходить хтось з айтішки, ну то ну, забив, то забив. Айтішник, я малюю двойки без будь-яких докорів сумління. Та, вас виженуть. Це максимально, що мені можуть закинути, що вас виженуть, ви тут двойок наставили, вас виженуть. Окей, це магія на мене не діє. Вам там промоушену не дадуть в політеху. Там, правда, для... Промоушен, так. Промоушен в політеху — то така штука, де треба махатися 3 роки, таку от пачку документів зібрати, і то не факт, що вийде. І за це все можна отримати плюс 500 гривень до зарплати. Так хотілося. Студенти самі ініціюються, і після того, як вони роблять ці дії, це насправді це дуже легко виявляється. Я стараюся ходити і дивитися, як студенти протягом семестру вчаться, або банально переписатися з викладачами, як там такий ходив, як там сякий ходив. У комісії у нас є іноді практика, що приймає не той викладач, який вчив, ну, щоб об'єктивність, може, то викладач студента зовсім кушати не може. І оці аномалії, вони дуже легко засікаються. Та, що студент не вчився, не вчився, не вчився. Дупля не ріже в дискретній математиці і провалює просто в одні ворота. Він не може відповісти на питання, для чого нам дискретна математика, вистав ступор. Ну, здав матан. І очевидно, що через рік приходять батьки. Ну, ви ж розумієте, він хороший. Він ж, дивіться, скільки то предметів здав. І студенти самі не хочуть ніяк з цим явищем боротися. Не хочуть і все. Ну, тобто вони бачать це, вони це замовчують, а вони саме, іноді навіть ті, що порішали, це про це хваляться. От зараз буде Іван виступати, там є прикольний момент з одним з його студентів. Це один з Івана студентів пропонував іншому студенту, який також Івана, пакет трави за те, щоб це якби лідер команди з Іваном домовився за бали. Іван, тобі траву хоч принесли? Не принесли. Ну, той, що пропонував, вилетів. Тобто дарують, носять все, починаючи гроші, закінчуючи траву. Ну, той студент, та, щасливий, там, певно, вирощує. Як з цим боротися? Це однозначно великий факап. Однозначно факап, тому що він дуже жорстко б'є по мотивації тих, що хочуть вчитися. Якщо говорити про відмінників, то їм як би пофігу. А він дуже б'є по мотивації тих, тої середини. Тобто в нас є частина відмінників, вони валяють в світле майбутнє, або бачать, що то не їхнє, вони забирають документи. З тим я нічого не вважаю. Ну, це не факап, я вважаю, що це окей. Є середина, і ця середина, якщо знизу її піджарювати, вони тоді рухаються вверх. Тобто знизу цих нижніх виганяти, хто не хоче вчитися. А якщо не виганяти, ну і плюс вони бачать, що можна десь порішати, то їх приходиться виганяти, бо вони перестають вчитися, хоча багато є з тих, хто вигнан, кого я вигнав, це достатньо адекватні люди, які би могли працювати. Ну, але так, це як вірус, він пройшовся і відкотити назад чомусь не можна. Людина раз попробувала, після чого вчитися вже не хоче. Мені тут організатори підказують, що в мене лишилося ще 5 хвилин, тому, можливо, є якісь запитання. Прошу. Мені дуже класна презентація. Мені дуже класна презентація. Дякую. У мене два питання є. Перше питання, чи співпрацювали ви з якимись психологами або психотерапевтами або психоаналітиками для того, щоб для студентів.
можливо. Без патентів, чи була така, ну, тобто, можливість якось допомогти їм, ну, тобто, вчитися і взагалі дізнатися, чи в них є такі, ну, чи вони хочуть вчитися. Перед, ну, під час навчання, або перед тим, як брати на навчання. Не спілкувалися. В принципі, ми не можемо відсіяти людей, бо тому що там психолог так сказав, це тупо буде корупційна схема. Так, ми зробимо це прикольно, 20 університетів це повторять і буде корупційна схема, гей, ще дякую, пришлють там і табличку до ідіот року. Тобто, як переконати студента, що він хоче вчитися, якщо його не бачу півроку в університеті? Я не знаю. Дякую. Вас попросили не дуже розповідати про позитивні, я правильно розумію, так, аспекти навчання. Але якщо порівняти позитивні аспекти і негативні, про які ви розповідали, чого більше? Ну, я, скажімо так, емоційний наркоман, тому іноді один позитивний момент може дуже класно мене піднести і сказати, як такий, вау, як круто. А, наприклад, вчора я зустрів одну студентку, виходив з СРУ, я побачив, що вона на сервері працює. Та, я не знав, що вона працює, але такий, вау, прикольно. Це типу плюс один, що хто попав в айтішку. Якщо порівнювати, там, статистика. Коли закінчували їхні попередники з цієї програми інтернет речей, ми робили проекти з ними. Це, власне, була мотивація зробити цілу програму. Тому що перед тим ми, як айтішники, приходили на третій курс і вважали, от зараз ми тут чуть-чуть піднажмемо і доведемо людей до нормального стану. То виступати могло 10-12 з 40, а з них 3-4, які казали, що вони себе бачать в айтішці. Решта казали, я буду масажистом там, от Спартаку, масажі роблю, я там десь поїду за кордон, ще десь. В айтішці себе люди тупо не бачили. Тобто якби на рік старших цих студентів в айтішку попало десь 4 чи 5 людей з 40. Коли я вчився з мого курсу, де в айтішку я закінчив у 2007-му, попало десь 12 людей протягом всього цього періоду часу. Причому в нас конкуренція в рейтингу була така, що один бал вище на фінальному екзамені, мене з 9-го місця в рейтингу підкинув на друге. Дуже багато було сильних студентів, але ми себе не бачили. Тому однозначно позитив є. Зараз в мене майже 20 студентів, 20, тому що там деякі от закінчують, ну я знаю, що їх точно візьмуть, 17 працюють. Тобто цей показник вже є понад 50%. Раніше IT Україна рахувала там статистику, плюс дивилися по компаніях, що з тих, хто закінчили університети, в айтішку попадає 20-30%. Тобто отаке середнє число. Там є, наприклад, КНУ, Київський національний університет, і там 90%, є якийсь там університет від РАІ Гайок, і там попадає один зі 100. Тому отака статистика. Очевидно, що статистика стала краще, і ми дали шанс багатьом толковим студентам попасти в IT-галузь. Плюс я бачу по проектах, тобто ті речі, які роблять студенти, наприклад, розумний рюкзак. Знову ж таки, команда Івана, вони вирішили взяти рюкзак, у мене забрали організатори. Фу їм. І щоб той рюкзак, якщо ви його неправильно візьмете, щоб вам на телефоні матюкався, що він неправильно взятий. І це роблять студенти другого курсу. Інші студенти роблять розумний лічильник. Тобто вони вже там самі травлять плату, замовляють цю плату, припаюють камеру, камера робить фотографію з лічильника, пересилає на сервачок, робиться імідж рекогнішн. Це круто. Це для другого курсу, це є набагато, цей проект це є крутіший, ніж роблять деякі магістранти. І плюс це є прикладне рішення. Я бачу, як люди там злітають, що от воно пішло, от вони знайшли ринок. Потім вони обламуються, що виявляється, СББ того не потребує. Вони шукають інший ринок. Це прикольно, це дуже мотивує. Дуже дякую і бажаю вам успіху. Дякую. Там ще були запитання? Давайте ще одне питання, а потім ловимо Зеника в попередній. У мене таке питання. А як взагалі потрібні людей, які переходять на перший курс з самого початку протягом останніх років? Він покращується чи однаковий, чи як ви це бачите? Ситуація така, що 2018 рік була найменша кількість вступників залів в Україні. Їх було порядка 180 тисяч. Тобто ми проходимо зараз пік демографічної, демографічна яма. З тих 180 тисяч хтось, в принципі, не йде в вищу освіту, але 90% зараз учнів мають можливість отримати вищу освіту. Хтось йде в коледж, наприклад, а потім через коледж, щоб ЗНО не здавати. Як говорити середній рівень, якщо абсолютно всі можуть отримати вищу освіту. А в 2002-му, коли я поступав, тільки 40% з всіх випускників, їх було 460 тисяч, могли претендувати на вищу освіту.
Очевидно, що це є перший момент, чому якість падає. Як би ти в школі не вчився, навіть якщо ти здаш ЗНО на 100, ти знайдеш університет, куди тебе приткнуть. Плюс батьки дуже багато вкладають гроші в репетиторів. Я маю ці кейси, коли люди мають високий рейтинг, а в голові ну, вони вміють працювати, якщо б їм показали, от він завчити може, в мене приходять, лаби здають. А їм показали, він завчив якийсь тукан там по міксемелу, як виглядає. А щось дописати, це типа. А типу, то як? Він не знає, як відступитися. Це другий момент. Плюс самі університети, більшість університетів мають таку негласну заборону щодо відрахування студентів. Тому що від кількості студентів залежить кількість ставок викладачів. Очевидно, що якщо люди прийшли з айтішки там, на птічих правах по годинка, то їм на тих 100 там, чи 120 гривень, чи 50 гривень десь в університет, вони навіть не будуть ходити два дні по політеху, щоб підписати документи, щоб отримати тих 500 гривень. Їм тупо невигідно. Так? Ну, вже заплатив за Uber, а тут ще треба пару разів приїхати. Так? Заплати за Uber, щоб отримати ті гроші. Так? Воно якась фігня. Тому в нас є трошки більше свободи. Якщо говорити про вступ, то 16-й рік багато хто не знав, що це таке. Це був хайп. А в 17-му на IoT дуже сильні поступили люди. Там було 3 президентські стипендіати. На всю Україну їх є 100 людей, чи 150 вирішують, кому дати. І 3 поступили в інтернет речей до мене. А весь політех 7 всього їх. Це був дуже сильний рівень. А зараз, 18-й рік, нас 108 поступило. Очевидно, що середній рівень із-за того, що більше і більше поступає людей на хайпі, ми трошечки потрошечки просідаємо. Добре, ми дуже дякуємо Зеніку. Дякую. Отже, вітайте, Іван Нашко, Софцер, віце-президент, багато цікавих історій про лідерів. Продовжуючи те, про що говорив Зиновій на попередній, та, я вчу шматок його студентів. Другий рік вчу. Моя група, вона найуспішніша з всіх його маленьких підгруп студентів. За 2 роки ми виключили з університету рівно десь 50% студентів, які прийшли до мене. Половину з них я добровільно переконав забрати документи і піти геть з університету. Найдовше одного чоловіка, я переконував його Ян звати, я його 2 місяці переконував, щоб він забрав документи і пішов геть. Це якраз той хлопака, за якого Зиновій розказував, що він в школу дизайнерів зараз вступає. Проблема в тому була, що до мене прийшло черговий семестр, там кілька попередніх студентів і там 4 нових. І я розумію, що там хлопець приходить там 4-й раз підряд там, на якийсь мітинг зі мною, і він намагається слухати, але він поняття не має, про що ми говоримо. І я от сів з ним, почав говорити і так далі. Він відкриває свій альбом, в нього прекрасні малюнки, він малює, він грає на гітарі, на гармошці, напевно, вміє грати і так далі. Я питаю, а чого ти сюди прийшов? Він каже, та батьки хочуть, щоб я мав вищу освіту. Я говорю, а чого ти сюди пішов? Ну, не знаю, батьки вирішили. Це було вже другий курс, я кажу, ну, тобі треба йти геть десь в архітектори, ще кудись. І він каже, я не можу. Каже, що, бо я вже рік провчився, я не можу один рік втратити. Я говорю, ти збираєшся 4 втратити, далі вчитись тут. І цей от. 2 місяці пішло на те. Так от, трошки зачеплю тему Зиновія, тому що я от за 2 роки там в навчання отих студентів навчився того, спершу я намагався їх навчити писати код. В мене ніфіга не вийшло. Потім я намагався навчити їх. Взяв тих лідів із софсерва, посадив коло них, щоб вони з ними говорили, вчились. Та, воно теж не працює. Та? Після того я зрозумів, що їх треба вчити робити проекти і презентувати їх. Через те вони зараз на всіх львівських стартап-конкурсах, ота групка бігає по всіх отих стартап-конкурсах, РВ стартаперів львівських. Вони просто беруть ідею, за там, місяць її роблять в класну презентацію, і випльовують, і виграють 5-10 тисяч гривень. Ну, у Львові стартап-культура не дуже сильно фандиться, того вони не багато виграють, але вони молодці. Так? Правило лідершипу, яке я встановив в своїй студентській групі, прекрасно працює. Хто з вас дивився шоу «Топ Дір»?
Там молодці, прекрасно. Жаль, що його більше немає. Є грантур, але цей сезон був останній, тому що вже вони занадто старі, кажуть, що йдуть на пенсію. Там є троє друзів: Джеремі, Джеймс і Гамон. Річард. Вони кожного сезону беруть три старі корита і їдуть, наприклад, продюсери їм задають завдання, і вони їдуть протягом там двох епізодів, їдуть по Африці. Вони мають проїхати з якоїсь там от точки А в точку Б, виконати якісь завдання там і так далі. Ну, так як автомобілі в них старі, вони там ясно, що вони ламаються і так далі. І в них є одне правило. Якщо вони троє їдуть десь там ввечері, африканське село, і в одного з них ламається машина, як ви думаєте, що роблять двоє інших? Їдуть далі, так. Ніхто нікого не чекає. Те, що твоя машина зламалась, це абсолютно лише твої проблеми, і ми поїхали далі. Та? Це правило Top Gear, яке я встановив в себе в студентській групі лідершип. Та? І там залишається лише оцей от сплав лідерів, який не тягне за собою цих двійочників. Вони просто їх кидають і їдуть далі. Тому в нас там практично кожного семестру там половина студентів відсіюється, а оті лідери, які залишаються, вони їдуть далі. То був короткий вступ. Коротко, дуже базово, так як ми працюємо в бізнесі, будь-який бізнес існує заради грошей. Будь-яка ціль компанії, навіть якщо компанія ставить собі вищу мету про те, що вона розвиває ком'юніті, вона девелопить найкращу мобільну аплікацію у світі серед мільярда інших і так далі, так чи інакше, кінцева ціль будь-якої компанії – це отримати гроші. Та? І кожна наша дія, і ми є частинка цієї економіки компанії для того, щоб заробити гроші. Та? Далі, є глобальна світова економіка, в якій там живуть наші компанії, в якій живемо ми. Хто мені скаже, скільки є грошей в світі? Багато, добре, круто. Ще цифра. 3 трильйони. 3 трильйони. Більше? Ви справді не знаєте, скільки є грошей у світі? От стільки. 80. Не 3, а 80 трильйонів доларів, так? Хтось з вас пробував майнити криптовалюти? Ну, хтось же ж мусив пробувати отак. Дарма ви це робили. От. Минулих кілька років дуже сильно в хайпі було те, що криптовалюти, вони там руйнують фінансову систему, вони там мільярди доларів капіталізація. Я просто працюю з фінансовими клієнтами, дуже багато банків хвилювалися і переживали, що криптовалюти там знищать всю банківську систему і так далі. І я просто хочу показати, яким чином люди помиляються, коли фоловують просто от звичайні тренди, які нам нав'язують зверху. Та? Якщо уявити собі, що оця от кулька, то є 80 трильйонів доларів, всі світові гроші, вся економіка, всі компанії, які функціонують. Та? Криптовалюти станом на зараз 250 мільярдів доларів капіталізації. Якщо подивитись на світову економіку, це оця от крапочка. І це є реальність ситуації про те, наскільки воно може вплинути от на всю світову економіку. Ну, якщо подивитись на Україну, Україна в два рази менша, ніж оті криптовалюти. Ну, воно трошки сумніше стає нам від цього. Так? Розуміючи те, що бізнес існує заради грошей, і глобальній економіці оця от велика кулька – це є все гроші, і ми от там в тому варимось і працюємо, є ситуація українського IT-аутсорс-ринку. Він десь починався, я відлік веду десь 2000 року, бо це десь от коли я там свідомо почав про щось думати. І є оці от кольорові такі класні лінії, де є наші витрати, наші зарплати. От Іван, коли на Ерікполі за 30 доларів працював там 15 років назад, він десь був от тут там. Отут, а? Є відповідно там ціна на офіси, ціна на комп'ютери, ціна на те, щоб нас підтримувати як компанію. Та? Специфіка в тому, що починаючи там від 2000-х років і до зараз, ці витрати і ці грошові витрати, вони невпинно зростають. І є лінія, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Так? Коли в нас була зарплата 3 долари, в них була зарплата там кілька тисяч доларів. Ну, воно десь отак. Специфіка в тому, що станом на зараз ми у витратах зійшлись. До того завжди наші клієнти з нами працювали. Я говорю про клієнтів з Заходу. Так? Азійських я недолюблюю. І східного сусіда з Росії я теж недолюблюю.
Клієнти з Заходу нас в більшості використовували заради того, що це є cost-effective, так? Це є ціна. Тут під топ-гіром, це leadership lesson номер один, це є cost. Зараз ми не маємо більше тієї переваги. Хто знає, яка середня зарплата в Україні айтішника? Ну ви що, доу не читаєте? А? Скільки? В ІТ? 1,7. Та де? Десь в районі 2,300. Більше двох було ще минулого року. Та. Ну, тобто це те, про що говорять власники великих компаній в Україні. Я не маю, ну, не маю причини їм не довіряти. Тобто, витрати наші на нас, на medical insurance, на наші зарплати, як вони ростуть, вони дійшли до рівня витрат, наприклад, інженера в Штатах. А тепер питання в аудиторію. Як ми можемо залишатись конкурентними на ринку в такій ситуації? Бачите більшу частину інженерів в Штатах? В Штатах? Це друзі з тих регіонів серед Азії. Так, і це ще гірше, тому що їхній кост дропається вниз. Бо вони приїжджають і вони готові за $3 працювати. Абсолютно. Я б не погодився, що більшість з них, але цей. Як ви думаєте, що ця цифра означає? Кількість айтішників в Україні. Це те, що видає нам міністерство. А що це за цифра? Це точно не зарплата середня. Це є кількість менеджерів в Україні. Так. Можна. Це попередній слайд. Кількість айтішників в Україні, а це кількість менеджерів в Україні. Айтішник, так. Так, айтішник. Ну, я менеджера відділення Ощадбанку номер 38 не враховано сюди. Я говорю про, ну, ми тут зібрались, я думаю, що напевно більшість з вас IT, тому я рубаю там в суто оцю про резервацію IT, я не зачіпаю інших цей. Як думаєте, цього достатньо? Це 2,3% від всієї маси. Забагато. Не потрібні менеджери. Ха? Дуже добре. Я по-чесному, я не бачив жодного проєкту, де от програміст би пішов, знайшов клієнта, домовився, підписав контракт, склав скоуп. Ні, ми говоримо про таких менеджерів, які проекти менеджать поки що. Ну, тобто, якщо програмісти все розберуться, якщо ви гадаєте, що менеджер, project manager не займається комунікацією з клієнтом, чи не вичитує контракт і не намагається скласти експектейшени клієнта в якісь, ну, там, беклог і роздати таски, ну, тобто, я гадаю, що ви просто, ну, трошки обмежено уявляєте собі ті обов'язки, так? Замало. На 10? Дуже добре. Я б дав якусь цукерку, якби мав. Ви, напевно, працюєте десь менеджером. Запросив його на співбесіду. І цей, та якщо чоловік з логіки, то буде нечесно, що я прийшов сюди хантити людей. Це враховує тих людей, які сидять в фронт-офісі в Штатах і в Канаді, а не в Україні? Це враховує тих людей, які visible на зовнішньому ринку українські проджект-менеджери. Я би чесно, може, пізніше подискутуємо про аутстафінг і аутсорсинг модель, тому що в моєму уявленні то трошки навпаки виглядає. Ну, аутсорсинг і аутстафінг, так? 10%. 10% – це той лідершип, який нам потрібен в Україні. Так? І якщо його не буде, оця наша 160-тисячна така от дашок оцього IT, він почне кришати. Ну, тобто це важко зараз от пояснити на пальцях, але це є факт. Факт через те, що отак виглядає класичне суспільство, як оця от пірамідка. Та?
де 91% це є умовно пересічні люди, 7% це є лідери, які от є в тій суспільній групі, які лідають ініціативи, проекти, не знаю, компанії і так далі. І 2% це є по суті лідери, які менеджать лідерів, та безпосередньо. Тобто, оця от прошарок це є мінімум 9%. Це є нормальне, здорове західне суспільство, як воно виглядає. Та? Українське виглядає отак, як оце жовте. Та? 2-3%. І це є реальність ситуації. Та? А зараз пішли до улюблених факап-історій. Я спробую зачепити. Вибачте, якщо я когось особисто ображу, це означає, що я не дарма сюди прийшов. В нас в компанії є відділ, називається Софсер університет. Вони організовують різні лекції, тренінги, там студентів вчать, інженерів вчать, готують до сертифікації і так далі. І одного разу, ну я з ними там часто співпрацюю, вони, ну і в нас є офіси в різних містах України і світу. І вони кажуть: слухай, Іван, давай от поїздимо по містах, і ти прочитаєш лекцію там на отаку-то тему. Я говорю, та без проблем. Локація Чернівці. Воно десь, я не пам'ятаю, десь в районі 200 чи 300 кілометрів від Львова. Четверта ночі, я прокидаюсь, одягаюсь, сідаю у свій автомобіль, їду на Личаківську, забираю Галину, яка організовує цей тренінг, їду на Левандівку, забираю Андрія, щоб не скучно було їхати в машині, і ми їдемо. От вночі їдемо в Чернівці, щоб я зранку міг прочитати тим людям якийсь тренінг. Мені компанія дала тайтл віце-президента. Та? Ну, там, в нас в компанії немає всі того і тайтл. Я довго, важко проходив роками всілякі інтерв'ю, працював, там, сидів в літаку пів свого життя і так далі. Десь в районі там, 10 чи пів 11 ранку ми приїжджаємо в Чернівці. Приходимо в офіс, я підготовлюю там аудиторію, ну, те зараз прийдуть до мене слухачі. На той момент в нас в Чернівцях працювало 250 людей. Як ви гадаєте, скільки людей прийшло туди на лекцію? 4. Ні, оцей чоловік теж отримує цукерку. Він найближче був 5. Це є 0,5%. Це є реальність життя. Мені не образливо виступати перед 5 людьми. Я можу перед одною виступати, якщо це корисно тій людині. Та? Ну, тобто в мене немає там проблем там із лімітейшеном мого его через те, що мені треба збирати зали в 100 тисяч людей. Там. Я окей, я можу і 5 розказати. І я, власне, от задаюсь запитанням. У вас справді лише 5 людей в вашому офісі хоче чогось навчитись? І, власне, я кажу, у вас часто відбуваються в Чернівцях конференції? Вони кажуть, ні, немає. До вас часто приїжджають якісь люди виступити, чогось навчати? Кажуть, а ти перший отого року. І я потім от йду на кухню, виходжу звідти, йду на кухню, сидять дівчата. Я кажу, дівчата, там анонсмент був там за тиждень, за два до того і так далі, там лекція класна починається, тренінг, приходьте. Каже, та ні, ми не можемо, нам ще домашнє завдання з англійською треба зробити, немає часу. Прошу? Ви думаєте, що через тему доповіді не прийшли? Я, направду, я не пам'ятаю, це було, напевно, роки 3 назад, але було щось про лідерські скіли і там, яким чином вибудовувати там довірливі відносини всередині в команді. Теми, чесно, не пам'ятаю. Бо теми в мене завжди от звучать там в стилі «Enable democracy». І воно от. Не через тему люди не прийшли, повірте мені. Я з тою самою темою через місяць приїхав в Дніпро. І туди прийшло 80 людей. І от, ну, тобто, в Дніпрі от рівно нічого, там такі самі інженери працюють, як і в Чернівцях. Там немає якогось там особливо важливішого розвитку тих людей чи комунікації. От. Ой, я тут наклікав далеко наперед. Та? Після того, отримавши цей урок Чернівців, в мене наступна виступ в Франківську. У нас теж там є офіс, і там теж працює там більше 300 людей. Ну, але я вже навчений цим, і я кажу директору франківського офіса: Любомир, я до вас не приїду, допоки ти не забезпечиш явку роботника в ЖКХ.
Ну, знаєте, коли є провладні мітинги, і для того, щоб там була гарна масовка людей, всіх працівників ЖКХ-індустрії виганяють на вулицю з плакатами, тому що інакше їх звільнять. От кажу, маєш забезпечити. Я не знаю, що вони робили, але вони якось ходили, комунікували людям і так далі. Я приїхав, а аудиторії вже є 30 людей. Ну окей, говоримо. Десь на якійсь годині там часу я виступаю, ми спілкуємось. І я задаю запитання, слухайте, люди, а хто з вас менеджери? Підніміть руку, і ніхто не піднімає руку. І я питаю, слухайте, а скільки у вас от в офісі є менеджерів? Вони кажуть, та десь 15 людей, ну, типу, там на цілий офіс є менеджерів. Та? А що вони зараз роблять, чого вони сюди не прийшли? Вони кажуть, ну, напевно, працюють, вони дуже важливі. Ну, і те саме запитання, наскільки часто у вас от такі івенти відбуваються, лекції? Та ніскільки, ти перший. От, та? Є ще одна штука лідерська, яка називається Lead by Example. Франківську Любомир молодець. Він переконав, пішов якимось чином там 30 людей прийти і навчитись чогось. Та? Але проблема в тому, що, наприклад, менеджери не вважають, що вони можуть чогось нового навчитись, які вже є люди менеджерами. Та? Найкращий спосіб там бути лідером – це lead by example. Ну, якщо менеджер не ходить на конференції, якщо менеджер не ходить і не пробує вчитись, з якого дива там люди, які працюють разом з цією людиною, будуть це робити, не будуть робити. Недавно в нас є на софтсерві ще бізнес-школа, я там читаю лекції, і там є курс для менеджерів. Та? Сидить десь чоловік 25 менеджерів, і хтось один задає це вступ до наступної історії. Хтось один задає, ми починаємо обговорювати, яка ж проблема, наприклад, існує в українському ком'юніті чи в нашій компанії, які б вартувало там вирішити. І хтось каже, наші працівники вважають, там, ну, якийсь відсоток працівників вважають, що вони гребуть на галерії. І запитання тепер в аудиторію. Хто з вас читає одноіменне IT? От. Прошу. І дописуй. Та? Я ж вам казав, що ви образитесь на мене. Я задаю те саме запитання отим 25 менеджерам, які сидять, і третина з них піднімає руку. І я кажу, от дивіться, якщо ви читаєте цей гівносайт, ну, тобто я вважаю, що це контент, який нижче плінтуса. Ну, тобто моя самоповага не дозволяє мені такий треш читати. Якщо ви читаєте цей сайт, який пропагує, що люди гребуть на галерії, чому ваші інженери мають поводитись по-інакшому? Ну, тобто, і проблема вирішена. Ну, від того, що ви будете, ну, тому що спершу люди почали пропонувати, що треба тренінги, треба пояснювати культурно і так далі, але є проста штука, яка називається lead by example. І продовження моєї історії. В мене в кімнату, в офіс двері завжди відкриті. Незалежно від того, які там проходять мітинги, не проходять, важливі і неважливі, двері завжди в мене відкриті, і будь-хто може зайти до мене в кімнату, якщо комусь щось потрібно поговорити зі мною. В силу того, що двері відкриті, я завжди чую, що відбувається в коридорі. Скількись років назад я там привіз з Ікеї, з Угорщини, був в Угорщині в клієнта, заїхав в Ікею, купив кілька ікеївських таких диванчиків невеликих, привіз їх сюди, поклав їх на цьому, ну і люди собі на коридорах сидять, там, не знаю, відпочивають, там працюють і так далі, коли їм незручно в кімнатах сидіти. От з Іваном ми колись на тому поверсі працювали разом. І одного разу я сиджу і чую, сидить інженер Кирило, вибач, Кирило, якщо ти зараз тут є, сидить інженер Кирило, якого я десь років 5 назад в компанію хайрив. Джуном. Кирило сидить на дивані, який привіз віце-президент компанії з Угорщини, своїми руками йому склав, щоб йому там зручно було сидіти. Він сидить на 5-му поверсі в сучасному офісі з виглядом на старовинні квартали Львова, за макбуком і з блютуз-навушниками. От весь цей енвайромент. Він працює на прекрасному проєкті зі сторони клієнтів, куди він їздить два рази в рік до клієнтів. Зі сторони клієнтів працюють люди-випускники MIT і Гарварду. Ну, тобто, це подарок працювати з такими людьми, щоб чогось від них вчитись. І Кирило з інженером із Дніпра говорить по скайпі, і півгодини одне одному жаліються, як же ж вони на галері грибуть. І, ну, там, на якійсь там 15-й хвилині мене воно вкурвлює. Ну, я приходжу і кажу, от Кирило, от, і ще медичне страхування.
Я кажу, от що тобі бракує ще в цьому житті? От, ну, от реально, от що ще бракує в цьому житті? От ти маєш оце середовище. Ти маєш зарплату в доларах. Ти там в топ, не знаю, 10% найприбутковіших людей в Україні. От що тобі ще бракує? І це важко. Поїхали далі. Вибачте, що ті, хто читають одноіменно IT, вас це зачіпає. У 2015 році ми вели перемовини з одним дядьком, засновником американської компанії, для того, щоб залучити цю компанію до нас клієнтом. І його звати Джим. Через якихось там третіх, четвертих знайомих я з ним познайомився. І він каже, для того, щоб оцінити вашу компанію, я хочу до вас приїхати подивитись в офіс. Ну, тобто в нас нормально є там у Львові 9 офісів, там, ну, зазвичай привозимо на хедквотер, який там притомно виглядає, найкращий із всіх решта. Та? Але на хедкотері так само там працює Cisco проект, там SolarWinds працюють. Ну, звичайні інженери працюють там, хтось YouTube тупить, хтось Facebook тупить, причому, що всі стіни ще скляні. І цей от. Ну, тобто, ми привозимо туди клієнтів і показуємо це реальне середовище, в якому ми працюємо. Якщо вони хочуть, їдемо в будь-який інший офіс, це не проблема. Та? І Джим каже, я хочу приїхати до вас в офіс. Та без проблем. І зник. Одного разу, десь 10 вечора, я отримую листа від Джима. Це був просто от, насправді удача, що в 10 вечора я прочитав той лист, і він каже, я в 8 ранку завтра буду у вас в офісі. Я кажу, ну, прекрасно, why not? Зранку я зустрічаю Джима в офісі, він приходить. Я за ніч рівно не зміг привести нікого з топ-менеджменту на мітинг, ну, бо він шановний засновник американської компанії, ну, тому що за ніч я не зміг нікого знайти з топ-менеджерів. Та? Тому був незручний момент, коли ми сиділи в мітинг-румі і Дмитро показав слайди, на яких були фотографії наших топ-менеджерів. І Джим так подивився по кімнаті, мов, от, а де? Я такий, ну, вибач, чоловіче. Ми з ним підписали контракт. Ми з ним працюємо досі. Прекрасний клієнт, ми там надевелопили їм купу всяких мобільних аплікацій і так далі. Через 2 роки після того випадку я мав вечерю з їхнім CTO Полом. І я Полу розказую цю історію і кажу, що якщо б я тоді вечором в 10-й не прочитав лист від Джима, я б його зранку не зустрів і фігами коли-небудь підписали контракт. А Пол каже, так він це спеціально зробив. Я говорю, тобто? Він каже, ну, він раніше працював з компаніями, які, коли він приїжджав, рентали офіс, садили інженерів, які отак дуже серйозно писали код, підписував контракт, а потім виявлялося, що там немає компанії, немає інженерів, хтось десь вдома працює і так далі. Тому він каже, спеціально вас евалюейтив, не попереджав до останнього моменту, щоб ви не змогли рентнути офіс, для того, щоб показати, що от ви фейк-компанія, а не справжня компанія. Так? До чого це я, та? Одного разу до мене після виступу підійшла дівчинка Христина, вона проджект-менеджер в невеликій львівській компанії, і вона почала питати мене порад, яким чином вирішувати питання на проектах, яким чином вирішувати питання там з командою і так далі. І я дізнаюсь те, що Христина, її звали дівчинка Христина, вона продає джуніор-інженерів із випускників вчорашніх там львівських вузів, від Зеновія, напевно. Продає клієнту як сіньор-інженерів. І ну, я, ідентифікувавши це, кажу, Христина, піди скажи клієнту правду. Вона каже, це неможливо. Я говорю, чому неможливо? Ну, каже, ну, бо клієнт вже от рік з нами працює, платить за джуніорів, як за сіньорів, і все прекрасно. Я кажу, дивись, а звідки твій клієнт? З Бостона. Ну, я кажу, якщо з Бостона, напевно, десь близько до Гарварда вчився. Чого ти думаєш, що людина, випускник Гарварда, дурніший за тебе і не може відрізнити там код джуніора від сіньора? От. І це класна історія, от дві історії, які поєднуються те, яку репутацію ми будуємо назовні на ринок, для того, щоб хоч якось вирішувати оцю проблему, яку ми маємо зараз. Так? Ми більше не дешевші. І кожен з вас хоче більшу зарплату. І якщо ми читаємо одноіменне IT, якщо ми вважаємо, гребемо на галерії, і ми не дешевші, ми програємо світовий ринок. І оця от біда крешне. Та? Якщо от у вас, вибачте, що я вам от такі от серйозні сумні речі розказую, Іван, веселіші треба чи ні?
Якщо у вас є діти зараз, і ви думаєте віддати їх на комп'ютерний факультет, не робіть цього. Тому що оця біда через 20 років вона вже не, її вже не буде. І змінюватись треба зараз. І це відповідь на запитання, чого нам не треба менеджерів. Добре, їдемо далі. Якщо подивитись на класичний трикутник Triangle, де є поняття компанія, клієнти і люди. Так? І якщо я як лідер стою посередині, так? Я є частинка компанії, я можу підтримувати лише дві вершини одночасно. Я не можу всі одночасно тримати, тому що зазвичай це, ну, тобто це неможливо. Так? Як на вашу думку, які дві вершини треба підтримувати для того, щоб от ми далі йшли вперед? Компанія, клієнти і люди. Нижні дві, так? Компанія, ну таке собі. Ну, якщо фрілансери, можна нижні дві, але тоді компанії не існує. Розумієте? Прошу? Компанія не клієнти. Що тоді компанія? О, дуже гарне запитання. Багато людей вважає, оце от висновок там от попередньої нашої от такої трохи спічі і дискусії, так? Що таке компанія? Компанія базується на людях, які працюють. Я говорю там, наприклад, про IT-компанії. І на клієнтах, для яких ми працюємо. Так? І треба для себе завжди розуміти, що таке компанія. Компанія – це не лише будинок, в якому ми сидимо. Це, наприклад, організаційна структура, це, наприклад, сапортні функції, та, підтримки, це, наприклад, там можливість знайти, от, хто ж якось знаходить тих клієнтів, це рекрутери, хто ж якось знаходить цих людей. Це вся оці entity і все середовище, в якому ми працюємо. Це, в першу чергу, побудова культури відносин всередині компанії. Я зараз подивлюсь, чи є... Ні, не, напевно, немає тут того гарного слайду. От, приблизно відповів на запитання, що таке компанія. Це середовище, в якому працюємо, завдяки якому ми маємо місце, де працювати, де знайти оцих от людей, яким потрібні наші послуги. Так? Оце є компанія. І завжди я задаю і адресую запитання, які дві з цих вершин кожен для себе має підтримувати. І ви не знайдете правильної відповіді, тому що завжди серед вас будуть люди, які будуть підтримувати клієнта і компанію, і інші будуть, які будуть підтримувати людей і компанію. Якщо подивитись на компанії, минуле століття компанії виглядали отак. Всередині була компанія, були важливі лише власники і були важливі лише клієнти. За людей ніхто не дбав і не переживав. Проблема таких компаній виникла в це. Це коли з'являється профспілка, і профспілка – це і люди, за яких ніхто не думає, тому що компанія виглядає, в принципі, середовище виглядає отак. Відповідно, в результаті люди виходять на страйки, і їм все не подобається, та? І компанії кришають. Компанії дуже швидко це зрозуміли, тому теперішні компанії виглядають отак. Там є клієнти, там є люди, там є ком'юніті, там є світ, там є енвайромент, але там немає більше ще стейкхолдерів. Я вірю в те, що українська IT-індустрія виглядає отак. Принаймні та, яка visible мені, вона виглядає отак. І для мене не зрозуміло, чому Кирило в отакій от, в отакому енвайрменті відчуває себе грібцом. І мені не зрозуміло насправді, якщо серед вас є люди, які живуть в такому енвайрменті і відчувають себе грібцом. Ну, відверто не зрозуміло. В такому енвайрменті – так. Але це компанії минулого. Це не те, що є зараз. Є ще час якийсь? Дуже добре. Ще є 100 хвилин. Дуже добре. Прочитайте, будь ласка, цей меседж. Всім зрозуміло. Приходить новий менеджер в кафе. От є кафе, так? Приходить туди новий менеджер, і новий менеджер кафе, яке продає каву, вирішує, що... Що менеджеру потрібно?
продавати більше, правда? Кафе продає 100 чашок кави там по 5 гривень. От. І менеджер для того, щоб підняти кількість продаж, вивішує такий банер. Що станеться на другий день? Нічого не станеться. Нічого красноглазих людей. Ще раз? Нічого красноглазих, напитих, кофе в будинку. А з компанією що станеться із кафешкою? Ціна піднімається на каву чи ні? Ні, не підніметься. Ну, хто буде, ну, ну в чому суть? Маржа закладена в перший стакан кави. Прошу? Думаєте, вони отримують більше клієнтів? Якщо почнуть? Наступний день, щоб отримати другу каву і потім, щоб отримати третій подарунок. Окей. Частіше пити каву, вони почнуться хвороби, і клієнтів стане. Ще розберемо то, в якому стані будуть. Дивіться, якщо менеджер вирішує продати на 30% більше чашок кави, але не зачарджати за це грошей, ну от не взяти за це грошей, так? Ну з компанією просто стане, незалежно від того, чи прийде більше клієнтів, чи менше клієнтів, в компанії станеться те, що компанія 30% свого доходу не дорахується, його просто немає. Так? Коли я... Ну, я довго працюю в компанії, я багато працюю з різними там західними компаніями, і це є класична поведінка будь-якого там менеджера, який приходить в компанію. Для того, щоб задовольнити більше там, наприклад, клієнта або задовольнити більше людей, ну от працівників, та? Людині треба підняти зарплату на $100, а клієнту треба дати щось безкоштовно. І тоді от вони всі зразу стануть хеппі. Та? Коли я Кирила спитав, що ж тобі бракує, типу там, і цей от, Кирило не міг сказати, що мені бракує, а після того вже його PM сказав, та Кирило казав, що може ще $100 йому би треба було. Я говорю, от невже його $100 от змінить його майндсет, що він не гребе на галері? Ну, справді, оце от, це ціна от самоповаги людини, так? Як ви думаєте, якщо почитати цей меседж? Найс, так? От, що хоче добитись цей менеджер? Ну, тобто, ха? А вже ж, він хоче добитись успіху компанії. І дивіться, пам'ятаєте, на самому початку, я ще зараз закінчу, на самому початку я говорив про те, що будь-який бізнес, будь-яка компанія існує в цій світовій фінансовій економіці і існує заради грошей. Всі ми працюємо, весь наш, от, кожна наша дія, вона існує заради грошей. Для того, щоб розвивати бізнес, для того, щоб розвивати компанії, в яких ви працюєте, для того, щоб розвивати бізнес клієнта, ви маєте розуміти фінансову ситуацію проекту, компанії, клієнта і так далі. Хто з вас знає, скільки грошей заробляє ваша компанія і з яким профітом? От рівно десь відсотків від сили 20-15. Круто, що ви знаєте. А решта чого ви не знаєте цієї інформації? Приховується? Добре, а тепер я задаю питання тим людям, які не знають. Хто з вас пробував піти до менеджменту, спитати, і вам сказали, що це прихована інформація? І це проблема. Так. Ну, я не кажу, що ви там винні в тому, що ви цієї інформації не знаєте, просто ніхто ніколи нам не пояснює кінцевої цілі компанії і що ми її маємо знати. Кожен з нас має знати, як ми впливаємо на ту ціль. Так? В світі існує така штука, яка називається KPI. В більшість компаній, з якими я працюю, американських компаній чи європейських, кожен інженер, кожен менеджер має частинку своєї зарплати на KPI-ях. Якщо вони девелопають якусь фічу чи якийсь функціонал, викочують в продакшн, і якщо той функціонал крешнув там і вбив в ревеню компанії на там 1%, та, інженер, який то писав, який виролював, отримує мінус $100. Я не знаю, я умовні цифри кажу. Та? А якщо вона успішна і вона приносить сексес бізнесу, він за це отримує плюс $200. І це я теж утрірую цифри, я не знаю, скільки конкретно вони отримують. Та? Але це є система KPI.
Після такої системи кожна людина і кожен інженер, незалежно від того, чи він читає йобаної IT, чи не читає, чи він вважає, що менеджери корисні, чи не вважає, він є частинкою бізнесу. І лише будучи отією частинкою бізнесу, ми можемо розвивати майндсет і лідершип. Пам'ятаєте, наших 10% має бути. Інакше ми далі не поїдемо без 10%. Так? Завдання вам на понеділок. Підіть, будь ласка, до свого менеджера. І скажіть, шановний менеджер, давай 100 доларів моєї зарплати буде залежно на KPI, а ти, ну, і треба придумати KPI. Я буду досягати результату. Тільки не ставте собі KPI кількість написаних рядочків коду. Тому що, ну, дуже легко буде виконати його. Так? От. Якщо ви от зможете, я не знаю, там 10% з вас зможе змінити цей майндсет, вступити на і для того, щоб розуміти бізнес і фінансову ситуацію, воно набагато допоможе нашій IT-індустрії. Отам на тій зірочці, де ми зійшлися із ціною американських інженерів, бути крутішими, ніж вони. Дякую. Може, якісь питання до Івана? Там кажи. Мікрофончик зараз дадуть. Бачу, питання багато. Доброго дня, дякую. Добрий день. Ви наводили статистику, кількість менеджерів по відношенню до всіх працівників IT-індустрії в Україні. У мене питання до вас, чи є у вас якесь бачення, як можна підняти цей відсоток до 10, як ви вважаєте? Є. Яким чином і, можливо, вирішення цієї проблеми? Добре, дякую. Є. Я отут сьогодні тут стою. І я вірю, що один з вас задумався над тим, якщо ви ще не є менеджером, так? Задумався над тим, що треба стати менеджером. Проблема починається з наших університетів. Наприклад, ми заснували нові кафедри в політесі, те, що розказував Зиновій Верес. Так? Я був членом того комітету, ми писали програму, як вчити от інженерів наших айтішних, для того, щоб був класний пайплайн вхідних інженерів в IT-компанії. Так? І проблема звелась до того, що ми абсолютно зафейлились з тим, що збудувати отаку програму, тому що майндсет людей, які приходять на перший курс в університет, в них вже зіпсований. Я не знаю як, але люди навчились читати ЗНО. Тому що в політех, щоб, наприклад, вступити в політех, там є мінімальний прохідний бал, Зене казав, що немає, він насправді не читає правила політеха. Там є мінімальний прохідний бал по-англійськи, щось там 160 балів чи що. Ну, щоб набрати 160 балів по-англійськи, я очікую, що людина може сказати «London is the capital of Great Britain». А до мене приходили студенти, які ні слова не знали, але вони пройшли туди. Тому, ну, люди навчились читати. І проблема оцього вирішення цієї проблеми, треба йти трошки нижче, на рівень нижче і вирішувати оцей читінь на школах. Ну і, в принципі, корупція у світі не з викладачів починається, а починається з батьків і з пересічних людей. Отак. Тому, ну, коротше, десь так, дуже важко цей відповісти. Але я особисто докладаю, ага, хто ще не читав такої прекрасної жовтої книжки, оце мій вклад в Україну для того, щоб виховати якомога більше лідерів в Україні. Ще питання, якщо є. Дякую за доповідь. Є питання. Як ви в побудові форматів навчання використовували принцип топ-гір, де лишати ставки? Ну, як я зрозумів. Так. Це абсолютно не ок. Застосовувати топ-гір – це абсолютно не ок. Топ-гір застосовувати можна, на принципі, коли ми девелопуємо стартап продукту. От в нас в компанії є Innovation Platform, це, ну, ми намагаємось кілька продуктів девелопати в межах компанії для того, щоб оферити їх клієнтам і так далі. Отам застосовується принцип, ну, по суті, топ-гіра, тому що ти не можеш девелопати на конкурентному ринку якийсь продукт, не викидаючи ледерів там і так далі. Ну, чи людей, які не успівають з тисячі інших причин і таке інше. А на звичайних проєктах, ну, принаймні, більшість проєктів, ті, які от є в українській аутсорс-індустрії, не має змісту цей принцип застосовувати, тому що
багато людей, ну, наприклад, там в нас достатньо слабкі, навіть серед тих 160 тисяч інженерів, я думаю, 1060 мають менше 10 років досвіду. І ясно, що вони будуть слабшими, ніж американський інженер, який там мохнатий такий, от вже там більше 10 років пише і так далі. Тому набагато легше і правильніше це тренінг-програми. Ну, в що, в принципі, ми завжди вкладаємо ресурси. Ну, от вчити. Просто відбір оцих от людей вже на проекти і в компанії вже от просіяв таких от останніх ледерів, які там цей. Ну, але так чи інакше, я думаю, є якийсь відсоток людей, яких доводиться звільняти. Ну, так, він завжди є. Ще питання чи є? Там ще в чоловіка. І ще того. Ну, тут... Я знову хочу повернутися до теми освіти. Чи не вважаєте ви, що студентам, ну, особливо вже, ну, принаймні, в майстерстві, тому що на майстерстві вчаться, необхідно читати курси, пов'язані з менеджментом в індустрії. Хоча б, щоб вони мали правильне поняття з менеджментом. Ну, скажу ситуацію, я прийшов в IT з Академії наук, і, ви знаєте, мене просто вразило, що коли керівництво, вони кажуть навіть про завідів, поняття немає в азах менеджменту. Дуже класне питання. Я вже цей... Це просто вбиває. Що ви скажете? Скажу про те, що в 2015 році я перед тим закінчив Львівську бізнес-школу, перед тим ще трошки десь в Лондоні і в Техасі в бізнес-школах проходив курси короткі. В 2015 році було якісь там такі в нас тренд, я не знаю. Я пішов, здав екзамени, вступив на міжнародний менеджмент в Львівську політехніку. На магістерку. Я не знаю, в мене от тоді десь я прикинув, буде рік часу от повчитись там. Та? І я прийшов 1 вересня на перше заняття, і там виступав директор Інституту економіки і декан. Вони 2 години виступали, один дядько десь має років 55, інший десь 70. З поваги до їхнього віку, і що вони такі поважні професори, я просидів 2 години. Після того я більше не повернувся в політех на менеджмент факультет. Я не забрав звідти свої документи, мій диплом так і залишився там. Вони розказували про те, що в них є програма менеджмент факультет, міжнародний менеджмент. Що в них є програма обміну студентів, і після півроку навчання студенти менеджменту їдуть в Польщу, в них є там програма, вони можуть працювати в Макдональдсі, там зарплату вони пристойно отримують 900 євро в місяць, і більшість з них практично не повертається, і вони цим гордились. Тому з точки зору менеджменту, ну, тобто, ну, це просто абсолютне повнішне дно. Що є? Я не бачив, чесно, випадків, щоб навіть існуючі IT-компанії України дивились в сторону того, щоб от там пробувати вирішувати питання менеджменту. От просто от, ну, воно відсутнє. І так, ви праві, є дуже важке і велике поняття, ну, в принципі, от потрібності цієї функції і от що вона має робити. Ти хочеш мене вигнати. Ще одне запитання в того чоловіка було і закінчуємо. Кажи без мікрофону, а потім той з мікрофоном скаже. Давай, кажи. Тимур, кажи. Тимур. У мене було два запитання, насправді. Перше, це зауваження. Хотів би знати, звідки взяла статистика, що всього 2% менеджерів, що те, що я бачу. 2,3. 10%. Ви в щасливій компанії працюєте? Я був колись у сорсерві, зараз я на Лоїці, і працював на таких маленьких компаніях, завжди є. Я зараз приведу статистику софсерва. Перестаньте записувати. І десь в районі, от на Софсері є 8 тисяч працівників, десь в районі 300 менеджерів. Це статистика, яка є названа специфічно до Софсера? Ні, це Україна. Який рік, звідки інформація? Рік ця. Кількість працівників – це Міністерство статистики, яке видає Project Manager, які доступні у світі, видає LinkedIn. Окей, це ідеальна ситуація. В інших там, ну, командах така сама ситуація. Також працювали люди, типу, 50 людей, я думаю. Іван, я думаю, тут насправді треба було б використати поняття менеджера, тому що
От в нас в компанії, наприклад, в команді з 8 людей є один тімлід, але він якби і техлід, тобто він і кодить, і менеджить, але є ще один менеджер, який тільки менеджить. Добре, дивіться, дякую, Іван, що це. Дивіться, в чому суть? Менеджмент як практика, він почався ще з адміністрейшену в тисячі. Ви ж їсти, напевно, хочете, перестаньте задавати запитання. Менеджмент як практика почався в 1860 році, коли з'явились перші мануфактури, тоді з'явилось поняття адміністратор. Після Другої світової війни, коли вийшли глобальні компанії, ну, великі компанії на глобальний ринок, там американські зайшли в Європу, європейські в Америку, там завоювали трошки Азії, туди насильно запхнули. З'явилось поняття менеджменту. Якщо почитати біблію менеджера, основоположника менеджменту Пітера Друкера, він вивів поняття менеджменту порядка десь в 72-му році, 1972 році. До того менеджерів не існувало, були адміністратори. І це станом на зараз є поняття класифіковане прекрасне менеджерів. Є міжнародний інститут, який називається PMI, Project Management Institute. І це є те, що цінується на світовому ринку. Від того, що ми там маємо граючого техліда, який ще одною ногою підменеджує команду, ну, я не можу сказати, що це неправильно, я не можу оцінювати ситуацію, не знаю, чи всередині, може, команда це влаштовує. Але це неефективно. Десь так. Ще там одне питання. Я дуже перепрошую, ми просто, там холодна їжа, я дуже сподіваюся, що ви приєднаєте до нас на обід. Ідіть їсти. Так. І той чоловік, що ззаді, ходіть, я персонально з вами поговорю. Так, ми просто подякуємо Іванові, що він погодився і прийшов до нас, це направив собі Дякую. Нашої компанії. Дякую.